Да, тут обрезка рода. Да. Рівняйсь. Трунко, рівняння до середини. Пане президенте України. Вітаю вас. Дякую, пане. Дякую. Шановні присутні, шановні панове офіцери, шановні військові, солдати, маючи сьогодні бути тут, з вами на Донбасі, дозвольте вас привітати вже не тільки з вашим, а з нашим великим святом всієї держави, з Днем Збройних Сил України. Бажаю вам, напевно, саме сил, щоб захищати, як ви це і робите, героїчно нашу державу, захищати Україну. Ви знаєте, я думаю, що дуже важливо сьогодні, в такий день, подякувати всім тим, хто вас мотивує і завдяки кому ви робите такі героїчні кроки в житті і в історії нашої держави. Хочу подякувати вашим батькам за те, що виховали вас такими, вашим дружинам, чоловікам, всім тим, хто вас підтримує щоденно, і вашим дітям, у кого вони є, за те, що мотивують вас жити. І також хочу подякувати вашим друзям, близьким, побратимам, братям та сестрам, які, на жаль, залишились на полі бою, але не залишили Україну. І точно залишаться в пам'яті і в історії нашої держави. Дозвольте розпочати цей момент з хвилини мовчання. Вшануємо пам'ять тих, хто сьогодні не з нами. Дякую. А вам бажаю жити. Ви живете, значить, і живе наша держава, тому що ви її захищаєте. Слава Україні! Героям слава! Пане Верховний Головнокомандувач, командир 54-ї окремої механізованої бригади, полковник Містрінко. За вашим наказом. Пане полковник, вітаю. Дякую, пане полковник. Пане президенте, заступник командира 10-ї військово-штурмової бригади, начальник відділення артилерії, за вашим наказом прибув. Вітаю вас, десятку. Дякую. Дякую вам. Дякую. Андрій Васильович, вітаю зі святом. Назарій, дуже дякую за службу. Капітану Галу. Дякую. Тримайте. Пане президенте,
Владислав, это дуже приємно. Дякую. Романе, вітаю вас. Ще раз всіх вас вітаю. І приємно бути на українському Донбасі. Наступного разу вірю, що зустрінемося на нашому українському, в нашому українському Донецьку, в Луганську. Впевнений, що і в Криму. Вам бажаю здоров'я і ще раз слава Україні! Героям слава!